Визвольна війна українського народу 1648 1654 роки. Як Потоцький попав у полон. Ой стародавня та дорога, що тягнеться коло нашого села Жабиня на поморяни і Львів. Багато виділа вона подій і сумних і веселих. Кажуть, що йшли туди загони Богдана Хмельницького на Львів. Тоді, розповідають, стояв козацький загін у жабині. Ой файні хлопці були, як вилущики на горісі, та всі добірні, як дуби та веселі, а як співали славно. Всі на конях вороних та сивих, бо любили одну масть. Ще мого діда прадід розповідав, що на нашому городі над потічком. У кутку росте ще з того часу стара престара липа, до якої козаки Хмельницького припинали коні. На її стовбурі збереглися сліди надгризків кори, що з часом зарубцювалися. В час битви військ Богдана Хмельницького з польською шляхтою під зборовом. Шляхецькі обози стояли у присівцях, зарудді, жабині, годові, конюхах. Польське військо грабувало селян, накладало великі податки, забирало горох, хліб, муку, вози з кіньми. На Жапинських полях, розповідають, стояв обоз польського магната Миколи Потоцького. Шлягецькі старшини палили вогні, робили забави. Не сподобались селянам ті буйні гульбища чванливих, розбещених панів та підпанків. Ось і жабинський і парубок Федір. Пішов під зборів у табір Хмельницького. Чолом вам славне козацтво. Прийшли вам сповістити. В нашому селі стоїть обоз пана потоцького. Його вояки збиткуються над народом, що чекає приходу хмеля як сходу сонця. Можна знищити обоз потоцького. Мої хлопці стоять на чатах у лісі під Вірливом. Згода, брати. Скоро рушаємо. Ніч була зоряна. Лісами, полями, видолинками вів Федір козацький загін з полку кривоноса, їхали тихо на конях, Ішли піші, перебрані у польські мундири. Зоріло, як піші козаки пробралися з Федором в обоз Потоцького, прокрадались поміж возами, смачно хрипіли шляхецькі вояки, постріли, метушня, зойки, Обеззброювалось вороже військо. Тут наскокла козацька кіннота з трьох боків оточили табір, коротка січа шаблюками, і дивись, веде Федір з козаками самого Потоцького. Коли ж привели Потоцького у козацький табір, то Кривоніс кажуть, наполягав, щоб знищити магната. Та хмель помилував Потоцького і відпустив. Та віддячився під Берестечком кровавий магнат батькові Богдану за його доброту, шляхецька пся кров. Не мала ні каплі людськості. А Федір, з побратимами, пішов з козаками. Кажуть, що його пізнали на полях під Берестечком. П'ятницькі Хрести. Як громило військо козацьке Богданове ляхів у хвіст і в гриву, підступив до Кременецького замку Максим зі своїми орлятами. Та як свиснув. Осипалось листя з дерев, і заспішили до нього кременчани, робітні і селяни. А в замку на горі Боні панство пишне балювало. Вихвалялися круки, що зіпхають орла кривоносого і його затрипанців, у прірву одними гаками і копистками сполосують хребти чорні фандами. Як почув це Максим, з очей блискавиці. Махнув шаблею дамаською, і, як комарі, обсипали козаки гору. Плювалися ляхи гарматами в тридцять і п'ять люф і ранили багато молодців. Максим витяг пістоля, шаблю стиснув в зубах, і що не встрілить, то гармата і розлітається на шмаття. «Дябел, дябел. верещали пани і втікали від люті козацької подалі. А вже козаки на мурах добивають панство гонорове, і Максим. Крипить на черленовій башті малинову запорозьку фану. Як гукнули разом Слава. здохли по ляхах недобиті ляхи, тріснули стіни і засипало всі потайні ходи. Як гукнули ще раз, гори затремтіли, затріщали, і каміння душило тих, хто втік, чудом врятувався від помсти бідацької. На ранок козаки, міщани і селяни копали на горбі могили довгими рядами, люто вгризаючись кам'янисту землю. І пташки не співали, і цвіркуни заклякли тоді. Злипалися від поту козацькі оселедці і робітні чуприни. Ще не скінчили ям копати, а на горб вже рушили довгою линвою босоголові козаки, несучи у відкритих домовинах загиблих. І вітер бавився їх волоссям та пишними китайками, а сонце чепурилося до дорогої зброї, заглядало у закриті очі, обціловувало вмиті білі лиця. Склонилися в жалобі корогви над вбитими, як почалася панахида. Скінчилася відправа. Вже сонце сховалося на ніч. Не годиться сказав Максим хоронити героїв у пітьму. Вони билися і загибли за сонце, за світло. Поховаємо в досвіта. А зараз пом'янімо чарою їх та й спочиньмо. Заснуло живе козацтво обіч загиблого. Стомлено спали живі на завтра в дорогу. Спокійно спали мертві. Відходили своє навік. І лиш Максиму полковнику сон не йде. Тяжко, як згадає, скільки козацтва полягло під замком. А ще тяжче від тої думки, що незнаними зітліють, і ніхто не спогадає про їх звитягу. Часу нема. Ще багато ляства гуляє в ріднім краю. Сам би витисав хрести побратимам та такі, щоб навіки вічні. Полковник забувся у короткому сні. Враз над досвідками закричали вартові, вдарили на сполох. Схоплювалися козаки і гуртувалися до бою коло Максима. А де ж мертві? Нема, як і не було ніколи. І тільки на місці домовин вишикувалися кам'яні хрести, прикрившись стелами щитами. Перехрестилися козаки і не дивувалися довго. Сурма кликала в похід. Та вірив Максим, що спокій на землі Кременецькій буде, бо ж стоять на вічних чатах на п'ятницькім горбі Кам'яні козацькі вартові. А ще кажуть, що у Великодну п'ятницю як свічки замигають коло хрестів, оживають козаки і лине тоді над землею гучне, козацьке слава. Подвиги Семена Палія. Про Семена Палія розкажу, що чув від старіших людей. Одного разу цар Петро хотів його визвати до себе, а Семен йому і відповідає Не знайдеться в тебе, царю Петре, такого коня, щоб мене довіз. І справді, не знайшлося у царя такого коня, щоб вдержав Семена. Що робити цареві? Присилає йому колесницю. А Семен знову відписує цареві. Не приїду до тебе, царю, в гості. Боюся, що випаду в дорозі з колесниці. Мав Семен палій півтора сажні зросту і важив дванадцять пудів. Жоден кінь його не видержував, тому всі походи провів у колесниці. Шаблюку мав у сажень довжиною, і важила вона пуд. Її робили в кузні прості ковалі по його спеціальному заказу. Шаблюкою тою він розсікав поляків з голови до ніг. Розпадалися пани на дві половини, як гнилий гарбуз. Отакий це був чоловік. Вуса в нього були білі, як молоко, і довгі по пояс. До нашого села Велика Мотовилівка Семен Палій прийшов десь з лівого берега Дніпра, в нашому краю тоді царювали поляки. Палій привів народ, вони прийшли з косами, вилами, сокирами, а хто просто із долотом на киї розбивати панські маєтки. Перший свій бій Семен мав з мотовилівським паном Руліковським. пана було 300 чоловік придворного війська, з ним він і засів у своєму палаці. Військо було з Кожного дня пан видавав на душу покелиху горілки, але людей цим не купив. Коли Семен обложив палац, все військо перекинулося на його сторону. Далі палій зайняв сусіднє село велику Снітинку. І в мотовилівці і в Снітинці він роздавав селянам панське добро, а маєтки спалив дотла. У великих снітинках є куток, що зветься Паліївщина. Це там його був штаб. Потім Семен пішов на фастів. З фастова виступив на нього пан Потоцький з двохтисячним військом. Не доходя фастова між могилами переп'ят і переп'ятиха, палій зробив на поляків засідку і вночі розбив все військо Потоцького. Всі дві тисячі вибив до ноги. Перед фастовом польські пани випустили на двобор'я Семеном одного найдужчого свого вояку на прізвище Колодієвський. Семен став на герць. Замахнувся своєю шаблюкою і розрубав шляхтича напополам, як грушу. Випустили пани ще двох своїх вояків. Та з ними Палій вже не схотів битися. Сказав вони для мене маленькі. Виступаючи на фасців, Семен співав. Гей, ходімо, братці, козаченьки, у фастів в неділю раненько, та надінням вражим поляченькам кошулю біленьку. А після бою у фастові козаки прославляли Семена ось такою піснею. Семен палій, у неділю дуже рано по фастову гуляє. До п'ять тисяч польського війська шабелькою рубає. Порубані кості панські віями не ховає. В рови викидає. У фастові, як оце співається у пісні, Семен палі розбив і вирубав до ноги п'ять тисяч польського війська. Далі він виступив з козаками на Білу церкву. В нашому селі є Чайка. Коли Семен готувався до походу, в тій горі він викопав глибоку печеру і в ній зробив склад. Шлях на білу церкву вів повз гору. Один з нащадків Руліковського вже пізніше робив розкопи тієї гори знайшов печеру і в ній багато борошна. Багато було там всяких кісток, і людських, і кінських. Білоцерківський пан Браницький виставив проти палія дві тисячі свого війська. Під селом Клехівкою можете побачити ще сьогодні земляні вали, колись там була крепость. Цій крепості палій через зраду загубив дві тисячі свого війська. Зрадила його старшина, перекинулась на бік поляків і показала їм тайний прохід до крепості. Сам палій був тоді в сорочому броді. Але Семен пощитався з панами іншим разом. Він вирізав уночі дві тисячі війська Браницького, не загубивши свого боку жодного козака. А сталося це так. У Браницького служив лакей на ім'я Савка, селян. Одного разу вночі Савка перебрався до палія і повідомив, що військо Браницького перепилося і спить покотом. Семен налетів з Ненацька, перерізав усе військо, а самого Браницького взяв у полон. Потім у польського короля Яна він взяв за нього величезний викуп тридцять кіп золотом. Чого Палій добивався своєю війною? Він хотів дати народу вільне життя без панів. І без їхньої кріпачини. Він провадив у печерах тайні ради з народом. Він любив дуже простий народ. Розказують старики, що він своєї кінноти давав людям коней на сівбу, дуже ненавидів панів. Одного разу він дізнався, що його товариш по війні хмурий зробив панам якусь то поблажку, десь то пощадив якогось пана. То палій вивів його нагору і хотів казнить своєю рукою, був би зарубав. Та оступилися козаки. З того часу гора та й стала називатися Хмурою. Або ще Хмурин, Палій і Мазепа. От саме тоді як замислив Мазепа царя, чинити так, щоб зовсім царя не було, сидів у темниці вже сім літ один козак. Характерник великий Семен Палій. Засадили його туди за щось. Ну, так от, як Мазепа задумав государя Знівичить, забрав він з собою ляцьке та шведське військо та й пішов до Полтави. А там стояло військо царське і цар Петро був при ньому. Бачить Петро, що війська у Мазепи багато і що не одужать йому гетьмана, та й зажурився. Сидить собі та й журиться. Коли приходять до нього якісь люди та й кажуть Не журився, царю. А коли ти хочеш одужати Мазепу, то прикажи, щоб випустили на нього Семена палія, козака, що сидить у темниці. Подякував їм цар та й приказав спустити на Мазепу палія. Так і зробили. Привезли до легарів палія та й спустили на Мазепу. Сів Семен палій на вороного коня, всміхнувся та й полетів стрілою прямо на лядське військо, що стояло з Мазепою. Та вже як приблизився палій дуже близько до війська, став. Та й об'їхав кругом вселядське військо. вуз собі всміхаючись. Тільки він об'їхав те військо, бачить Мазепа, що його ляхи, начебто, з глузду сунулись. взяли та й почали друг друга бити та в один одного стріляти, так до останнього чоловіка й перебили самі себе. Перелякався тоді Мазепа та й побіг. Біжить сердешний на коні, а палій за ним. Так і добігли вони до одного костелу. Як же прибігли до костелу, Мазепа зразу так і заскочив туди, а палі за ним. Ввійшов у костел, бачить? Мазепи немає. А з того костелу, бачте, йшов такий підземний хід, що простягся аж на дванадцять верст попід землею. Ось по тому ходу й побіг Мазепа. Та якось так і спасться од руки палія. Так палій і вернувся без мазепи. Та дорогою піймав одного хлопця, привів його до царя. Так каже і так. Не спіймав я мазепу, зато піймав оцього хлопця. Він каже як зросте часом, то буде ще гірш, як мазепа, буде стоїть трьох мазеп. Шведи підіймали дітей на списи. Малим хлопцем, бувши, питав я у своєї баби, що то за могили стоять понад Дніпром. А баба мені розказує, будь би то на тих могилах колись в старину стояла козача охорона. І від однієї могили до другої сповіщала людей, що, мовляв, швед переправився через Дніпро і підступає до села. Козаки палили на могилах смоляні віхи. Забачать люди, що віхи горять, покидають свою роботу і збігаються рятуватися в кріпості. Люди дуже ненавиділи шведів. Розказує баба, що вони ці шведи по нелюдському здівалися над селянами і гвалтували дівчат. Малих дітей піднімали на списи, стромляли їх на шаблі. Одна жінка жала у полі з дитиною малою, не встигла втікти у кріпость, коли шведи обложили село, заховалася у хаті на горищі. Чує, жінка, вже шведські воїни на подвір'ї до хати збираються, а тут, на лихо, дитина заплакала. Зняла жінка хустку з голови і задушила свою дитину тою хусткою. Однаково смерть не минула б. Шведи в кортелісах. Скільки горя винесло наше село кортеліси? І горіло воно не раз, і всякі недолюдки сюди приходили. Багато їх тут було і шведів, і німців. Про німців всі знають, що вони з нашого села зробили. Сьогоє швидко не забудеш. А я про шведів розкажу. То вже давно було, не всякий знає, ще як цар Петро був, бився з ними під Полтавою. А йшли шведи через наше село. Ні на що не дивилися, все топтали, все нищили. І шведів же тих найшло і пішки, і кіньми. А як вони з наших людей знущалися? Зловить швед якусь жінку, другий підніме вугла хати, запхнуть туди голову теї нещасної, що зловили, і опускають вугла. І йшли з шведами їх жінки, дівчата. А одна так і лишилася у нашому селі. Сподобався їй наш край, наші люди, не пішла далі за своїми. Весь вік свій так і прожила з нашими людьми. І ті не обіжали її, хоч і чужа була, але також людина. А місця на землі всім хватить. Ніхто нічого місця на світі не займає. І чого б то людям спокійно не жити. Скоро вигнали шведів з нашої землі, бо не з добром вони до нас прийшли, а з лихими думками. Про запорожців та царицю Катерину. Вони до неї в гості їздили. Скільки там чоловік, хто його зна, чи півсотні, чи що буде. Ну, та й прийшли. А здорова, Катерино. Здорові. Здорові здорові запорожці. І дочка вийшла. А запорожець один каже А можна заспівать вам пісні? А дивиться а в дочки перстень на руці. Заспівай заспівай. Ой, чук шкарбундрав. Козак з дівки перстень зняв. Коли вона зирк, нема персня. А що ви дивитесь? Нема персня? Оце, може, ваш? Вернуть? Ні, нехай вже тобі на бублики. Далі же їм по стакану водки, це вже Катерина каже, дають. Так один взяв. Будь здорова, каже, катре, як корова, а обширна, як земля. Е-е-е, Як ти так сказав на мене, обідалась вона, застреліть. Взяли одвели, скілько пушка бере, він стоїть. Чи й стрілять, то й стрілять. Вистрелили. Аж воно не докотилось до його. Лище поставить, а таки розстрілять. Ближче привели. Вистрелили. П'ять не докотилася бомба. І третій раз не докотилася. Ну, що ж з тобою робить? Синод, Судить же треба. Синод розсудив. Аж він на тебе катре. Хорошо сказав? Будь здорова, як корова, а обширна, як земля. І що ж тобі? От тоді їй лучше стало. Ну, тепер же помирилися. Катре! ото вже вп'ять запорожець. Катерино! Наверино на нам галушок. Хорошо, хорошо. Вона там, чи скоро, чи не скоро, подали ложки, варшин держак, щоб до рота не доніс. І печать положила, що нельзя ж посунуть ближче. Отак вони посідали один проти одного То я беру, та тобі даю. Отак я вам, а ви мені. То й понаїдалися. Як запорожці пішли із Січі до Турка. На сконці жеребця могила є. В тій могилі всі документи запорозькі закляті лежать. Запорозьці з досади їх там сховали і закляли. Усе орудія, казна, сукна, всі товари дорогі, злато і серебро, пушки, одежа, все покидали і закляли у тій могилі. Казани, мідні, гармати, гроші, все покидали запорожці. А та могила, якраз на границі Запорожжя. А з чорної могили границя пішла на сей бік дінця к Ізюму. Коло пошти в Ізюмі досі стоїть мурований стовп і пень спалений, обгорілий, і то границя. Це були запорожецькі землі, от де ми живемо. Як зосталась Катерина сама на царстві вдовою, так граф Румянцев був в неї перший чоловік. Він всім правив, як хотів. Вона йому довірилась. Що схотів граф румянцев та й робив? Вона не перечила йому. Отож граф румянцев совітує Катерині. Козаки запорожецькі не християни, не богомольці. Запорожець каже, ожениться на одній сестрі, а як умре вона, так бере за себе другу, сестру рідну. Вони, каже совітує, не хрещені, Виженемо їх. А було це так. Пани схотіли взяти оці землі собі на державу, бо земля добра, і річки є, і лісу чимало, а тоді було ще більше. От по всіх горах тут був ліс, а тепер вже нема, то панам дуже хотілося завладати цією землею. Так, Запорожецька. Самі ж вони не посміли просити Катерину царицю, а сказали тому графу Румянцеву, щоб той просив. От румянцев граф просить. Мамо, каже, запорожці не хрещені, не богомольці, виженем їх, а землі отдамо панам у державу. І тобі лучше буде і нам вигодніш. А Катерина й питає а де ж дінем запорозьких козаків. А він її убезпечив, знайдуть. каже, де дітись тебе, мамо, землі много. Нехай собі шукають, а сю отдамо панам. Отож Катерина й послухала та й приказала запорожцям шукати собі землі в другому місці. І справді, кажу, в мене її много. Як почули запорожці такий матушкин приказ. Заплакали. Ну, кажуть, коли так, так не треба нам твоєї землі. Нехай вона при тобі й буде, а ми, кажуть, вже вишукали собі землю в турка. Темнім лузі. Він нам буде батьком, а тепер ти нам не мати. Прощай. кажуть. Як зайдем за Дунай, то додому й не думай. Хоч закликатимеш, не прийдем. А тоді у них полковникував бондар, гладкий по письменному. Цей бондар знатник великий був. Отож як прийшов до них матушкин приказ, що переходили на другі землі, тоді запорожці заховали все своє добро в чорну могилу. А той бондар взяв і закляв його з досади. А тут от цариці знову приказ. Прислати до столиці депутатів. Ебондар і відправив скільки там козаків до Петенбургу та й наказав Глядіть же, козаки, скажіть цариці Катерині, що се наші землі. Приїхали ті депутати до столиці. А цариця звеліла їм настановити обід. А граф румянцев наказав, що поклали їм ложки в три аршини. І щоб вони тими ложками обід обідали. І цариця, каже, буде дивиться, як будуть козаки запорожецькі тими ложками обід обідати. А як пообідають, каже, то нехай собі віються, куди схочуть. Посідали за обід. Побрали ті ложки, що в три аршини, і почали запорожці годувати тими ложками один другого. А цариця, як побачила, то каже Е, -е то не дурні. Ці запорожці, ти бачиш, що вигадали? А я думала, як тут справитися з тими ложками. Ото як почули запорожці, що матушка сказала та й кажуть до неї Ми, матушко, хрещені. А вона тоді А ти ж казав, граф румянцев, що вони не хрещені? От запорожці просяться, чи не можна б їм на їх землях зоставатися. А вона й каже Ні. Козаки запорожецькі, ні, не можна всю землю вже панам отдано». Тоді запорожці заплакали та й пішли до турка. Як прийшли вони до Дунаю, то Бондар полковник нарвав трави та й кинув через себе в Дунай. І козаки, нарвавши трави, кидали в Дунай. Так трава, що вкинув у річку Бондар, попливла проти хвилі, а трава, що покидали козаки, та пішла за водою. Тоді Бондар і приказує Слухайте ж мене, розстеліть пітники. Та й становте на них коней і переправляйтесь. Козаки послухали, бо Бондар був великий знатник, та, постановивши коней на пітники, переправились. А Катерина, як почула, що запорожці помандрували до турка в темний луг, так зараз і побігла до новоселиць, де була переправа. Як же побачила, що запорожці переправляються, що на однім пітнику двадцятеро коней закричала Гей, румянцев. Граф румянцев, ти ж казав, що вони не хрещені. Ти ж, каже, совітував виженем їх. От і послухала тебе, яке військо занапастила. Тепер вже, звісно, як зайшли за Дунай, то додому і не думай. Вже не закличемо їх до себе. Граф рум'янцев зараз сів на параходу та й подрав у Петенбург. Перелякався. А запорозьці й досі живуть у турка у темнім лузі. Їх там двадцять тисяч, і ся земля їхня, а не наша. А Катерина закликала їх знов до себе, так бондарще, як вони переправлялись, заспівав їй пісню. Великий світ, удариня матушка, послухала графа рум'янцева і от панів великою напусть напустила. Перве військо було. Славне запорожецьке, та й занапастила. Як зайшли, кажуть, за Дунай, то додому й не думай, вже тепер не вернеш. Так і діло було. Так і Катерина сказала Правда, правда, що занапастила. Правда, правда, каже, що не вернеш. А вже ж землю отдала панам, а їх насідало тут. От як самі бачите. А земляся була запорожецька. От і Святогорщина і Ізюм все запорожецькі землі. Запорожці в Києві. Запорожці приїдуть було з Січі в Київ чоловік по 10-20, та й зачнуть гулять. Оце от куплять бочки з дьогтем та й розілють по базару. От куплять, скільки є горшків на торгу. А й порозбивають на череп'я, откуплять скільки є маш із рибою, та й розкидають по всьому місту. Їжте, люди добрі. А далі сідають на коней, шапки на них оксамитні, червоні, жупани то сині, то красні, штани такі, що гривню дав би, щоб тільки подивитися. Музики грають. А вони, побравшись в боки, і їдуть мимо бурси. Геть мене такі, що ну. То бурсаки, були оце повиходять за ворота, дивляться на них та й плачуть. Коли ж на друге літо дивись половина бурси на січі вродиться. А вже як котрий запорожець доживе до великої старості, то й просить виділить йому гроші з кружки і, як виділять, то припнеться на його пай. Тисяч п'ять. От він наб'є череш червінцями та забере з собою приятелів душ тридцять або сорок да йде в Київ, прощаться світом. Оце вже тут гуляють вони неділь зодві такий бенкет піднімуть, що весь Київ сходить на них дивиться. Запорожець, запорожець зі світом прощається. І оце як ідуть було вулицею, то весь народ за ворітьми. А вони ж то поубирані, так, як єсть тобі мак в городі. Коні під ними, як орли, так і грають, а золото та срібло аж михтить у бочах на сонці, щось глянуть не можна. Тут і бандури, тут і гуслі, тут і співи, і скоки, і всякі викрутаси. Оце так запорожець зі світом прощається. А погулявши так неділь зо дві та начудувавши весь Київ, їдуть уже в Межигірський монастир. Хто ж іде, а хто самим тим, що прощається, танцюють до самого монастиря? Сивий, сивий, як голуб у дорогих кармазинах, вискакуючи йдучи вперед Запорожець, а за ним народу народу, як на Великдень коло Пасок або на Йордані на льоду. І на його кошт всіх поять. Всі танцюють, всі веселяться аж земля гуде. А вже як прийдуть до самого монастиря, то стукає запорожець ворота, а там питають хто такий? Запорожці? Чого Спасаться? Отчиняють ворота. Він один туди війде, а товариство з народом і музиками зостануться за ворітьми. А він скоро війшов в монастир. Зараз через із себе і отдав на церкву жупани кармазині із себе, а надіни волосяну чернечу одежу і почав спасатися. Запорожці за Дунаєм. В нашого царя людей було мало, а в турка багато. Так турок і насіда. Давай мені по десять чоловік у місяць, а як не будеш давати, так одберу все. Ну, як давать, то й давать. От і від села по десять чоловік на місяць. Місяць вийшов? Дає десять. Ще місяць знов десять. Вже два рази пішли. А хто його зна, де їх турок діває? Чи вони там в нього живуть, чи він ще їх куди далі запроторує? Ну, на третій місяць знову збирають. І тобі, Грицько, йти, і тобі, Хомо. А в одного хлопець шістнадцяти літ батько й каже Оце ж ти, сину, дома зоставайся та годуй вже матір дітей. Е, тату, як мені зоставаться дітей годувати, а я ще малолітній, то вже ви зоставайтесь та годуйте, а я піду. Так ти ж малий, та дарма, що малий. Ну от і пішли вони. Йдуть та йдуть, війшли вони в турецьку землю. Той хлопець говорить Дядьки. Чого? Чи ми дурні, що ми йдемо самі? Ось слухайте мене. Ану, заходжуйтесь батареї копайте. Хоч невеликі на десять чоловік, а хто прибуде, то то і собі побіля нас буде копати. От так вони живуть. Коли це ще десять чоловік. Вже й четвертий місяць минає, знов ідуть. Куди йдете? Зоставайтесь тут. Залишилися й ті. На п'ятий місяць знов ідуть десять. Він і тих не пустив, завернув. Ото вже в нього назбиралося багато людей. А він дивив дививсь, дививсь, та й давай до царя писать. Царю, не давай туркові людей, бо він вже всіх забере. А Турок цареві пише чом ти не даєш людей? Розорю всю Росію розорю твою. Чом ти не присилаєш людей? А цей одписує я послав, десь вони там єсть. І так той хлопець завертав людей і назбирав їх сорок тисяч. Він лицар був, а тільки його ніхто не знав. Ну, шо, хлопці, тепер ми в чужій землі живем, і нам хто його зна. За кого заступаться, чи за турка, чи за руського царя? На руського царя нам не йти, там наші дядьки, там наші батьки, нам буде гріх, як ми на своїх будемо йти. А турок загрожує. Так ти такий? Ось я тебе розорю з корінням, щоб ти у моїй землі не був. Зібрав турок військо й пішов. Та куди не поткнеться, біда. Там гора і там гора. Ходили, ходили ті турки та навернулись. Розсердився турок, як це так, не можна його взяти. Нарядив друге військо. Прийшли. Коли річка така здорова, здорова, ніяк не можуть взяти. Послав третій раз. Прийшли, коли це терни. ніяк не можна взяти. Ну, що ж нам тепер робити? Ану, ми візьмемо сорок бочок горілки, зробимо бал, напоїмо їх, так ми їх тоді п'яних, кличе кошового в гості. Кошовий і пита хлопців хлопці, що будемо робить? Турок кличе в гості. Та як прикажете, як їхать, то їхать. А підіть но хлопці за межі, наберіть руської землі з пригорщу. Пішов один, приніс. Кошовий взяв розувся, та в чоботи й понасипав потроху. Знов взувся. Ну, оце тепер, хлопці, вже поїдемо. Їдуть. Кошовий їде спереду, вони за ним верхами. Турок і говорить, яку ж ти мені дань будеш давати за те, що на моїй землі живеш? Чи ти за мене стоятимеш, чи за руського царя? На чиїй землі стою, за того і стоятиму. А він же стоїть на руській землі, бо в чоботях у нього руська земля. Козацька битва з турками. Поле між Незвиськом і Герасимовом, як на чортовець їхати, називається таборище. Там колись стояв козацький табір. Вази, коні, худоба. Недалеко від табору козаки пекли собі хліб, і тому поле тепер називається Печирки. Козацьким військом командував отаман Сірко. Крім нього були ще нижчі командири один з них отаман Сивулька, щодня вчив молодих козаків битися, так як тепер вчать в армії молодих солдатів. Те поле, де козаки щодня вчилися військової справи, називається Сивулька. На цих полях відбулася велика битва з турками. Турки підійшли до Буковини. Козакам хтось подав фальшиву команду, і вони віддалилися від табору туди, де тепер поле далечівка. Турки тим часом кинулися на табір, де було кілька козаків, і отаман Сірко, відбивалися як могли, але спинити таку навалу було нелегко. Поки козаки добігли до табору, Сірко був зарубаний. Тут все перемішалося. Турки сподівалися, що ось ось надійдуть татари і поможуть розбити козаків, але допомога не підходила. Турки почали втікати, козаки переслідували. Хотимир! Хотимир. кричали вони. Де тепер село Хотимир. Де тепер Обертин? Турки повернули назад. На місці теперішнього села Годя Турка козаки з турками уклали договір, що більше ніколи турки не будуть нападати на Україну, тобто погодилися. А що сталося з татарською ордою, що йшла на допомогу? Тоді тут всюди росли ліси, було багато боліт, озер. Татари йшли понад Дністер, а ось де козаки вони не знали. Не знали, як їм зайти в тил і вдарити звідти. Десь вдалося їм зловити козака. Привели його до хана, і той каже як поведеш нас туди, то й туди, то подаруємо життя і дістане ще багато срібла злота. Козак подумав і каже добре, поведу. Аби не втік, хан наказав зв'язати йому руки, накинути аркан на шию. Йде козак наперед, за ним їде хан, а далі вся орда. Довів їх до великого болота, через яке йде лише стежечка, де навіть двоє людей не розминеться. Татари закричали він заведе нас у пропасть. Ні. каже козак. Я хочу вас перевезти на той бік, бо іншої дороги нема. А як боїтеся, то не їдьте. Хан наказав їхати. Веде він їх веде? Завів же в таке болото, що вже й стежки нема, і коні тонуть. Хан замахнувся його зарубати, але козак стрибнув у вагно. Виринув чорний і знову сховався. Чорт весь. Чорт весь. зі страху прошепотів хан. Коні повернути не могли, падали разом з татарами і гинули. Татари пробували вертатися без коней, але кладку хтось розібрав, і вони лишилися серед болота гинути. Село, що виникло пізніше, хотіли назвати на честь цього козака, але ніхто не знав його імені. Татари, яких переловили на болоті, сказали, що хан назвав його Чортвесь. Той село назвали Чортовець. А на місці битви хоронили полеглих. Найвищу могилу висипали отаманові сірку. Кожен козак брав у шапку землі і висипав на його тіло. Тепер ту могилу трохи розсунули трактори, але поле люди називають і тепер. МОГИЛка. Між Тарасівкою і Грушкою в Тлумацькому районі є теж могила, але там ніхто не похоронений. Її висипали козаки шапками на честь того, що закінчилася війна з турками. Про Богдана Хмельницького. В селі Суботові люди розповідають, що там колись жили одинокі дід і баба. Дітей у них не було. Одного разу чують вони, що в них коло ганку плаче дитина. Вони вибігли швиденько і побачили немовля, загорнене в ряднину лежить під хмелем, що повив ганок. Дід і каже Візьмемо собі цю дитину. А баба собі Візьмемо це нам її Бог дав. Пораділи дід і баба і забрали дитину в хату. Як ж ми його назвемо? питається дід. А баба й каже він нам богом, даний, то й назвім його Богданом. А що знайшли його під хмелем, то хай ще зветься і хмелем або Хмельниченком. Так і виріс у них Богдан Хмельницький і став бравим козаком, а згодом і гетьманом України. Богдан Хмельницький. Поблизу нашого села, як їхати на зелене, є могила, що здавна прозивається Роблена. Переказують старі люди, колись на тій могилі стояла батарея Хмельницького Богдана. Там таки біля могили й хутір його був. Одного разу на Богданів хутір налетів пан Чаплинський, а Богдан саме в якомусь воєнному поході перебував. Ну й наробив клятий лях Богданові збитків. Хутір його спалив, сина забив. А жінку його Марину викрав і повіз до Києва, щоб звінчатися з нею. Но тільки архірей не насмілився. Боюсь, каже Богдана. Розбий його, каже, до ноги, тоді повінчаю. Пішов Богдан війною на пана Чаплинського, та, видать, сили в нього було малувато. Розбив його Чаплинський у бою, взяв у полон і посадив темницю. Но був у Богдана Хмельницького один вірний товариш з руських, якийсь повар. Підкопався цей руський чоловік під темницю, визвали Богдана з неволі, дав йому коня. Тікай, каже. От і вдався тоді Богдан за допомогою до руських. А потім Марина зрадила його і перекинулася до поляків. Бачать ляхи, що силою не візьмуть Богдана, то захотіли взяти хитрощами. Підіслали Марину, щоб почастувати його вином, а воно було отруєне. Тільки ж Богдан теж був не з простих. Вмочив він у те вино кусень хліба і кинув собаці. Собака й лопнула. Пам'ятник Хмельницькому в Києві поставили. В'їхав він конем посеред Києва та як замахнувся булавою і збив Христа на костьолі. Ну от на тому місці, де він стояв, і пам'ятник йому воздвигли Герць Хмельницького. За часів війни козаків з Польщею у шляхецькому війську був один дуже добрий воїн, який прекрасно володів прийомами рукопашного бою на шаблях, вважався взагалі непереможним. Він звернувся за дозволом до своїх воєначальників, щоб ті дали йому згоду на його поєдинок з самим Богданом Хмельницьким. Ті довго відмовлялися, бо цінили його того шляхтича чи якогось там іншого магната по їхньому. Як здібного командира, але він таки домігся свого. Тоді він посилає листа Богданові Хмельницькому з пропозицією виступити з ним на поєдинок. Хмельницький розумів, що йти на такий крок означає ризикувати долею козацьких військ. Довго він роздумував, тоді каже, щоб польська латка не сміялась з українського народу. Я піду на герць. Хмельницький замовив собі добру шаблю, коня. І виїжджає на поле поєдинку. Він задумав спочатку умигати того поляка. Довгий час він діяв так, щоб цілком обесилити противника. А той поляк, тоді як під'їхав до Хмельницького після тої волокити, здибив острогами коня, щоб він скочив і в той час хотів рубнути шаблею нашого гетьмана. Але Хмельницький зрозумів хитрий задум поляка. Швидко, в той момент, коли кінь шляхтича став на дибки, Богдан опускається попід своїм конем і блискавично вилазить на нього з другої сторони. Кінь поляка вже опустився на землю, і вершник був відкритий. Цим і скористався Хмельницький. Рубнув він шаблею противника. Коли той звалився з коня, Хмельницький послав гінця до поляків, щоб ті забрали свого трупа. Так наш запорозький гетьман врятував честь свою і свого війська від підлих насмішок польського пана. Союз Українців з Руськими. Хмельницький жив у Чигирині. Суботів був його хутір. Хати його були недалеко від церкви, яку він теж побудував. Церква спочатку, кажуть, була вкрита очеретом. Потім же Богдан вкрив її залізом. На ній було дванадцять куполів, але поляки збили з Чигирина одинадцять куполів і зостався тільки один купол. Одного разу поляки зайняли церкву, і щоб поглумитися з віри християнської, зробили з неї конюшню. А Богдан з козаками пішов у ходи підземельні, вийшов у степи, зібрав більше сил і пішов на Переяслав. Дорогою ще більше назбиралось козацької сили. Дійшов Богдан до Переяслава і почав радитися з козаками, що далі робити, і вирішив послати послів до царя руського Олексія, щоб українці разом воювали з руським народом проти ворогів. Коли нападе ворог на Росію, то козаки допомагатимуть руському народу. А коли на Україну, то руський народ допомагатиме козакам. Щоб значить, як братам. Поки посли домовлялись. То серце козацьке і Богданове обливалось кров'ю, що поляки гуляють по славних їх містах. І вони пішли на Чигирин, Суботів, вигнали шляхту і тоді співали пісень радісних про славу козацьку. Ой слава козацька не умре, не поляже, бо не буде ляха, бо не буде пана, житиме між нами славонька Богдана. А потім приїхали в Переяслав Посли від руського царя. Богдан з козаками виїхав їм на зустріч з Чигирина. Там, у Переясливі, був договір підписаний між українцями і руськими про їх союз. Тоді, вже як заключили цей союз, то поляки втихомирились, бо велика сила була руських і українців. Смерть Богдана і обох його синів. Богдан Хмельницький одружився з полькою. І було в них два сини. Старшого вбили, а молодший воював проти батька. Якось, коли Хмельницький був у поході і саме розбив щент польські війська, дружина надумала отруїти його, лиш тільки хай повернеться додому. Про це дізнався старший син і погрозився матері. Як приїде батько, все розкажу. За це слуги з польської шляхти, що були при матері. Вкинули його в один з глибоких льохів на горі муровинці. Коли ж він під катуванням не відмовився від свого наміру викрити материну змову, той вбили його там. А у муровинці було три льохи. Там недалеко біля замку росли три липи, і під кожною був викопаний льох. В одному з них так і залишився прах старшого сина Хмельницького, в другому ж поховали самого гетьмана, коли той згодом помер. Після Богданової смерті менший син, якого не обрали гетьманом на батькове місце, підмовив турків і привів їх до Чигирина, щоб силою завоювати гетьманську булаву. Знеможені довгими роками воєн козаки не могли протистояти могутній багатотисячній турецькій армії на чигиринській горі і розбили загарбники наші війська. Тієї ж ночі послав Богдан з могили своєї гадюку на чигиринську гору. Щоб та вразила своїм смертоносним ядом проклятого сина, вночі в гетьманськім шатрі гадюка й умертвила запроданця. і поховали властолюбивого сина в третьому люху під липами. Кошовий грицько Сагайдак Про Грицька Сагайдака все було розказує Березолуцький, що жив в Покровському, а його батько був із запорожців. Служив колись хлопцям при Кошовому. Раз якось пішли запорожці по здобич та й заблудились, лишився один кошовий сагайдак на всю січ. Нема козаків, та й годі. Уже й ніч настала, уже й сонечко сходить. Ото кошовий і встав вранці та й каже Е, хлопче, сьогодні якась буде потуга. Яка ж, батьку, потуга? А побачиш заражайно рушниці та. Не забудь і пістолі. А в курені сотні дві, може, пістолів, та й курінь великий такий. Позаряджав хлопець рушниці, наготував пістолі, От кошовий начепив на себе вісім пістолів і вийшов з куреня. Ну, дивись, хлопче. Як буде яка халепа, подавай мені рушниці, коли б ти лиш встигав. А я вже відіб'юся. Не встиг кошовий вийти з куреня, коли глядь, а їх їдеть тьма муща, хмара хмарою, і все турки. Несуться, як скажені. Не добігли там сажені скільки, ну, може, тридцять, а може, двадцять, а кошовий, як вискочить, як крикне Стій, хто таки не підходь, переб'ю. Ну, вони з'їхалися докупи. Вискочили два начальника у позументах, підходять до кошового. «Здравствуй, твоя. «Здравствуй, мій. А що скажете? Пропусти нас, спасибі тобі на самар. Просим спершу в гості, а потім вже будем балакать обділові. Прийшли вони, а ті, що за ними, стоять ні з місця. А розстилай, хлопче, бурку. каже кошовий. Хлопець розіслав. Виняв кошовий вина, понаставляв всякої всячини, сідайте. Посідали вони, випили, закусили, побалакали. Ну, тепер їдьте, каже кошовий. Як посідали ті начальники на коне, як майнули, а за ним всі турки так і заклекотіли. Ну, слухай, каже хлопцеві кошовий, буде плач. Стогін великий. Ото наших вестимуть турки в полон. Так днів через два женуть. І плач такий, що, Господи милостивий, нав'язали сотень по п'ять, а може, й по тисячі кожний женуть. Дівчат і жінок так собі на свободі, а чоловіків та парубків пов'язали сирицею і женуть повз могилу маріупольським шляхом. Догнали вже до кошового. І що, батько, якби цих людей та визволити, каже хлопець. І я, каже, сагайдак, на те й вважав. Хоч і багато турків, та все будемо битись. І вибив всіх, як є. Вибив, а його не взяли. Він знаючий був. Його ні куля не брала, ні шабля не рубала. Він такий був, що з води виходив сухим, а з вогню мокрим. Він знав всі броди і всі чаклунські засоби. Одним словом, о, він був знаючим чоловіком. Одного разу цар запитав нього, де твоє військо? А де воно, каже, народиться та й умре, а як умре, знову народжується. Оцей Сагайдак та Семен Палій були в запорожців найвизначніші кошові. Ото як вони повмирали, той Запорожа вмерло.